Епопея із невизначеністю навколо Жнятинської громади отримала чергове продовження. Опісля усіх можливих дискусій на рівні чиновницьких кабінетів, місцеві і досі без належної підтримки у своєму цілком законному бажанні бути приєднаними до Мукачівської ОТГ. Цієї неділі активна громада вирішила вкотре зібратися на позачергові збори. Місцеві жителі переконані, їх перспектива не у Городівській ОТГ, а в Мукачівській. Кажуть, свою думку готові відстоювати і в жодному разі не бажають бути розмінною монетою політичних рішень. Я в Жнятині прожила, але я за Мукачево, тому що то є на перспективу. Чому молодь то не розуміє? Та старість вже. Ніхто нас тут не забере то, що маємо. А й бо Мукачево – то перспектива для молодежі, для всіх. Мої діти там у Мукачеві. Я за Мукачево двома руками ще й ногами. І свою сім'ю. Мукачево. А чому? Бо тому що там больниця. Тут у Гороні больниці нема. Ну що там нам робити? Ми вже скільки років з горондянами вже, ну, у Гороні відносно, як і дружба, колгосп був, все. Вони нам нічого не давали. Я нічого проти Горондо не мав. Там усі мої подружки, я людей поважав, одної православної віри, народ хороший. Ну прийшла на пенсію, перспектива краща мені в Мукачеві. Ні рентген, ні стоматолога, ні лікарні немає. Бо не живий товар, що нас хочуть брати до Горондо або де. Мо маємо право вибора. Іван Туриниця, сільський голова Горонди, теж серед запрошених. Щоправда, йому слово не надали. Кажуть, і не планували. Задача жнятинців, аби нахабний сусід на власні очі побачив і почув реальне бажання місцевих. Вони певні, Іван Туриниця оббиває київські пороги з однією метою – переконати владу, що Жнятино має бути у складі Городівської ОТГ. 3 лютого у Міністерстві розвитку громад і території України відбулися повторні консультації щодо формування перспективних планів. Ви туди як потрапили? Просто потрапив, добровільно, захотів їм піти, тому що розглядався план і переконати людей, сказали, що не розглядається. Переконати, що Жнятино має бути з вами в ОТГ? Чи як? У чому переконати? Ні в чому не переконали. Ми пішли у Київ послухати по перспективний план. Опісля столичних консультацій заступник міністра розвитку громад і території В'ячеслав Негода назвав подекотрі рішення на місцях емоційними і політично амбітними. Натомість голова села Жнятино Іван Орос упевнений, попри політику є й інші, не менш важливі аргументи. В 17-му році вже ми прийняли рішення, коли ще ніде не працювали наші по децентралізації. Потім у 19-му році прийняли ми рішення, громада одноголосно, 203 чоловік поголосував до Мукачева. Далі потім третій раз зробили ми громадські консультації, де 1040 чоловік висловили свою думку до Мукачевського ОТГ. І я думав, у нас є демократична країна, значить має бути добровільне приєднання туди, куди громада хоче. Я в політику не хочу лізти. Я ще раз повторяв, я позирав, дивлюся на громаду, то, що громада хоче, я то і буду робити і вистоювати бажання громади. Збори, які жнятинці провели просто під відкритим небом, перейшли у формат вільного голосування. Спірне питання вирішили класичним способом – Горонда направо, Мукачево наліво. Ліво, а хто за Горонду стає направо? Кількасот місцевих мешканців своє бажання виразили в офіційному зверненні, яке надішлють за всіма необхідними адресами. Ми хочемо приєднатися, ми не хочемо створити ОТГ, власне ОТГ, ми хочемо просто приєднатися до Мукачева, і нас в цьому ігнорують, нас блокують. І ми звернулися до них, щоб з проханням послухатися чітко до голосу нашого села. 90% це можуть сказати достовірно, що 90% населення вони хочуть відноситися до Мукачева. Жнятинці, чию долю вирішують в Ужгороді, в Києві, від своєї мети не відступатимуть. Наразі пробують дійти консенсусу законним і цивілізованим шляхом. Кажуть, новообрана влада просто повинна дослухатися до волевиявлення народу. І додають, якщо їх не почують, будуть змушені вдаватися до радикальних дій.